На календарі 31 травня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Комплекс по сортуванню і утилізації сміття. Початок роботи. Теплосанація школи. Підготовка до нового навчального року. Останній дзвоник. Свято для випускників. Минулої доби збройні формування Російської Федерації 8 разів порушили режим припинення вогню, із них 4 рази із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем калібру 122 мм та мінометів калібрів 120 і 82 мм. Про це повідомляє прес-центр ООС. Внаслідок обстрілів двоє військовослужбовців об'єднаних сил отримали поранення. За даними розвідки, одного окупанта було поранено. Рівень інфляції у квітні 2019 року склав 8,8%, а середня зарплата із 2015 року зросла на $170. Про це під час години запитань до уряду повідомив перший віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів. За словами Кубіва, аналіз інформації на сайтах пошуку роботи свідчить про те, що у приватному секторі середня зарплата в квітні 2019 року складає $438 по курсу Національного банку, а це близько 11 700 гривень. Суд обере міру запобіжного заходу українському капітану корабля-учасника смертельної аварії у Будапешті. Громадянина України, капітана круїзного судна, яке 29 травня зіткнулося із туристичним катером в центрі Будапешта на річці Дунай, затримано в Угорщині. Про це повідомив заступник директора департаменту консульської служби начальник управління консульського забезпечення МЗС Василь Кирилич. Нагадаємо, на прогулянковому катері «Русалинка» радянського виробництва в момент трагедії знаходилися 33 туристи з Південної Кореї і 2 члени екіпажу. Сімох із них вдалося врятувати. Останнього потерпілого витягли з крижаної води через півгодини після події. На Закарпатті затримали мікроавтобус, в якому жінку всупереч її волі намагалися вивезти за кордон. Вчора близько 21:40 патрульні отримали повідомлення про те, що трасою Київ-Чопі з боку Львівської області рухається автомобіль Mercedes Sprinter, у якому проти власної волі намагаються вивезти за кордон жінку. Це авто вдалося виявити у Воловецькому районі на дорожній станції Нижні Ворота. У транспортному засобі знаходилося 5 пасажирів, серед яких вказана у орієнтуванні жінка. Під час спілкування вона повідомила, що під приводом обіцянок її намагалися вивезти за межі території України. На місце події було викликано слідчих Воловецького відділку поліції, які з'ясовуватимуть обставини справи. 30 травня у Мукачеві невідомі повідомили про замінування ряду об'єктів. Правоохоронці оперативно відреагували та вирушили на місця подій. О 16:55 надійшло повідомлення про замінування ряду об'єктів у місті Мукачеві. Це місцева прокуратура, замок Паланок, приміщення дитячої художньої школи, ресторану «Дельфін», а трохи згодом це собор Святого Мартина у місті Мукачеві та Мукачевського державного університету. На місце події було викликано працівників Мукачевського відділу поліції, це слідчо-оперативні групи, працівники патрульної поліції, Державної служби охорони. Інформація про вибухівку на жодному із об'єктів не підтвердилась. Усі об'єкти були обстежені експертами, вибухотехніками, працівниками-кінологами. Жодних підозрілих предметів чи небезпечних на місцях виявлено не було. Тобто інформація щодо замінування не знайшла свого підтвердження. У поліції нагадують, за такі повідомлення може бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які причетні до псевдозамінування. Варто додати, що за вчорашній день в Україні було зафіксовано понад 50 аналогічних повідомлень, а у деяких містах вибухівки на майже 30 об'єктах одночасно. На Закарпатті завершилося дводенні антитерористичні навчання. 30 травня на території Перечинського та Великоберезнянського районів продовжилися масштабні тренування силовиків із ліквідації наслідків можливої терористичної загрози. Ці планові дводенні тактико-спеціальні навчання проводить координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Закарпатській області. Задіяні в навчаннях представники суб'єктів боротьби із тероризмом на практиці відпрацювали весь комплекс заходів щодо нейтралізації умовних диверсантів. Останні за тактичним задумом навчань планували на території двох сусідніх районів вчинити вибухи, підпали та інші злочинні дії, які спрямовані на руйнування чи пошкодження життєважливих для регіону об'єктів. У тренуваннях взяли участь підрозділи СБУ, Нацгвардії, Збройних сил України, Держприкордонслужби, Нацполіції, Державної служби із надзвичайних ситуацій, Держспецзв'язку, представники місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, повідомили у ДСНС України у Закарпатській області.
Українка намагалася перевезти зброю через Словаччину. Затримала жінку поліція Михайловця і тепер її світить до 8 років за ґратами. Як повідомляють словацькі ЗМІ, у жінки під час перевірки виявили в дорожній сумці три предмети, зовні схожі на бойові пістолети. Як виявилося в ході допиту, 38-літня українка бажала зброю завезти до України. У словацькій поліції кваліфікують такі дії як незаконний обіг зброї без відповідних дозволів, а це по законам України до 8 років позбавлення волі. Проблема утилізації сміття гостра і актуальна по всій території України. Полігони побутових відходів вже давно переповнені, а сміттєпереробних та сміттєсортувальних заводів – обмаль. Один з унікальних комплексів по сортуванню сміття та його утилізації мав запрацювати в селі Януші на Берегівщині. Місцева громада підтримала цей проект, основні етапи будівництва вдалося реалізовувати, але до початку роботи необхідно докласти значних зусиль та коштів. Про ситуацію навколо об'єкту дивіться у матеріалі Станіслава Шуха. Построился завод из грантовых денег. Получили 800 тысяч евро. Перед Евросоюзом отчитались, но до сих пор объект считается как незавершенное будивництво, потому что деньги поступили на счет в 2013 году. В 2015 году эти деньги уже намного меньше стоили в гривнях, чем они стоили в 2013 году. Сільський голова бачить єдиний вихід із ситуації – завершення фінансування і початок експлуатації об'єкту. Це необхідно робити негайно, адже зараз тверді побутові відходи утилізовуються на полігоні в місті Берегово, об'єми якого ось-ось закінчаться. Думку сільського голови поділяють і місцеві жителі. Треба щось робити з сміттям. Є багато прикладів, що навіть невеличкі села сортують, пакують і кудись продають, якщо це правда. І мають з того якийсь зиск. Звісно, що робити щось треба, бо це страшне, що коїться. Я живу на березі Верки, каналу нашого так званого, і боюся приймати гостей. Представники депутатського корпусу наголошують на практиці, поширеній в країні ЄС. Там такі комплекси вже давно є вимогою часу. Функціонування заводу також дозволить створити робочі місця для місцевої громади. Не тільки для Янушівської сільської ради, це для Берегівського району тут будується. І як бачимо, у країнах Євросоюзу таких заводів вже повно. Це сміттєпереробний, а не сміттєзвалище. Та робочих місць теж буде декілька. Думаю, десь 20-30 робочих місць для села. Це в основному тут ми плануємо, щоб сільські працювали. Ну, якщо не буде попиту сільських, то тоді будуть і з району. Особливо складною вважають місцеві жителі ситуацію з відходами пластику та загальним збільшенням об'ємів відходів. Раніше стільки мусора не було. Його треба, особливо пластмасу, треба переробити. Везде вийдеш на поле, везде, біля дороги, везде ці всякі мусора. Для завершення будівництва не вистачає коштів. Необхідно побудувати ряд інженерних споруд, а також заасфальтувати дорогу, що веде до заводу. Треба повністю дорогу заасфальтувати, тому до сих пор воно як щебеневе покриття, то не відповідає. По цим дорогам не можуть грузові машини їздити. Дорога, адмінбудівлі, весова, пожежні резервуари, водоотвод. Очищені споруди, обграють повністю весь об'єкт. Незважаючи на складну екологічну ситуацію в країні, унікальний для області завод таки залишається недобудованим. Сьогодні місцева громада активно шукає кошти та рішуче налаштована, аби довести справу до кінця. Двоє молодиків уночі пошкодили алею парасольок в Ужгородському пасажі. Обличчя героїв тепер намагаються побачити із записів камер зовнішнього спостереження сусідніх закладів. Трохи більше тижня вистояла неушкодженою Ужгородська алея парасольок. Інсталяцію у пасажі, створену за кошти підприємців, вночі пошкодили двоє невідомих молодиків. Зламали один ряд із чотирьох парасольок, в однієї відламали ручку, ще чотири пошкодили. Ці дії зафіксували камери спостереження в одному із магазинів. Підприємці викликали поліцію, разом оглянули записи та очікують відео із суміжних камер. Тоді оформлять відповідну заяву до правоохоронців.
28 травня управлінням міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради було підписано договір поставки товару із переможцем відкритих торгів щодо закупівлі придбання автобусних зупинок на суму більше 1 мільйона гривень. Згідно із додатком специфікації по договору поставки буде поставлено 20 типових автобусних зупинок, які вже влаштовані на території міста. Зокрема, 11 автобусних зупинок із боковими стінками із гартованого скла та 9 автобусних зупинок з боковими стінками із листа стального порфірованого. Поставка товару відбудеться згідно умов договору. Вже восени буде тепло. Саме такі побутові покращення чекають на школярів навчального закладу у селі Руське Полетячівського району. Згідно запланованого, збираються замінювати батареї, утеплювати саму будівлю та дах. Тему продовжать мої колеги. В цій школі, яка знаходиться в селі Руське Полетячівського району, навчаються 657 учнів, каже староста населеного пункту. І поки діти пішли на канікули, тут розпочали повну теплосанацію закладу. Наша школа попала одна з проєкт на теплосанацію нашої школи. Попав, виграли, виділили кошти і зараз працюють у нас тут люди, хуська фірма, яка виграла тендер на теплосанацію школи. Утеплювати збираються зовнішні стіни та планують замінити усі батареї. Необхідність максимально утеплити приміщення була неабияка, каже пан Василь. Не знаю, як то робилося раніше. У нас тут є три види опалення, то, яке є, маю в виду, батарей. Якщо було так, що унизу, де йшла повна подача, де ближче до кочегарки, там було у класах тепло. А брати оцей самий крайній, бо з тої сторони йде подача. Якщо брати ці самі крайні класи з цієї сторони, не можна було дотопити. Чоловік додає, такий ремонт обійдеться близько 9 мільйонів гривень. Був проєкт наш зроблений, проєкт зробили за свої кошти, який є, а вже пішло фінансування як співфінансування. Трошки наших, трошки із фонду розвитку. Оновлювати збираються і спортзал цієї школи. Робимо спортзал, це заміна полового покриття. В роздівалках дівоча і хлопчача, душові, туалет, ну все як раніше воно десь колись було. До створення Тячівської ОТГ, каже пан Василь, доводилося робити тільки невеликі ремонти і то своїми силами, адже грошей у сільському бюджеті не вистачало. Наразі ж вдалося зробити чимало, на цьому зупинятись не будуть, додає староста села. В історико-краєзнавчому музеї Віршаві відкрили експозицію, присвячену Голокосту в регіоні. Сформували стенди на основі копії фотоальбому Лілії Якоб, уродженки села Білки, яка вижила в Аушвіці і оприлюднила фотодокази нацистських знущань. Більше про виставку в сюжеті Яни Шершун. З 16 квітня до 6 червня 1944 року загалом 52 дні тривало зосередження в гетто і депортація євреїв Закарпаття. Потяги в Освенцім почали вирушати 14 травня. Наразі оприлюднена офіційна цифра – близько 86 тисяч закарпатських жертв Голокосту. Не оминула трагедія й Іршавщину. Є цифра по статистиці 41-го року, це остання статистика, яка була проведена, на території нашого району проживало майже 9 тисяч євреїв. Всі вони були депортовані в табори, всі без винятку. Саме момент прибуття до концтабору зобразили на меморіалі жертвам Голокосту, які у 2016 році встановили в селі Білки. Тут до Другої світової війни діяла потужна єврейська громада. В основному центральна вулиця, то все було єврейське. Десь процентів 20 від населення було євреїв. З вагона, який приїхав в нікуди, вилазять люди, які вже ніколи не повернуться додому. Хоча дехто все ж таки повернувся, зокрема Лілі Якоб, єдина людина з Білок, яка вижила. Її у 18-річному віці депортували в концтабір Дора Міттельбау. В квітні його звільнили американці, і під час рятувальних робіт вона знайшла фотоальбом, в якому виявила світлини своїх знайомих, родичів і навіть свої, які зображували прибуття ешелону до концентраційного табору. Є ще фотографії, де вже дівчата пострижені в уробі цій табірній. Крім того, є ціла низка фотографій, де був такий один із підрозділів цього табору, називався Канада.
Там збиралися всі речі, пожитки євреїв, і спеціальні там люди, табірні в'язні, сортували одяг собі, взуття собі, стрижене волосся із живих і з мертвих собі. Цей альбом відіграв важливу роль у судових процесах. Саме в Німеччині у 60-х роках він був таким речовим доказом про всі знущання, про депортацію. Фотокопія світлин цього альбому – це одна з частин експозиції, присвяченої Голокосту на Іршавщині. Взагалі вона складається з двох. У першій показано життя євреїв до депортації. Показана статистика розселення євреїв по селах нашого району. Знайдені ці дуже цікаві документи – це, зокрема, листування єврейського торговця із різними фірмами. Він сам жив у сільці в Іршаві і збиралася переписка, яка була випадково знайдена у старому розбитому трюмо. Допомагав у створенні експозиції директору музею професор Сполучених Штатів Джон Свонсон. Саме він надіслав фотокопію альбому Лілі Якоб. Я знайомий з Андрієм Світланцем вже близько 2 років. Вже й не пам'ятаю, хто нас познайомив. Але я прийшов сюди в музей, і він сконтактував мене по цій темі з багатьма людьми в кількох селах району. Він дуже мені допоміг, а тому я вирішив допомогти йому. Я знав, що він цікавиться цим альбомом, проте не був з ним добре ознайомлений. А тому вирішив надіслати фотокопію альбому Лілі Якоб. Експозиція в музеї діятиме постійно, і є така ймовірність, що поповнюватиметься. Дерева замість кульок. До всеукраїнського флешмобу приєдналися випускники Ужгородського багатопрофільного ліцею ЗОШ перших-третіх ступенів номер 11. Старшокласники відмовилися на останній дзвоник від шкідливих для екології кульок і висадили на подвір'ї школи магнолію. Варто додати, учні та вчителі одного із найстаріших освітніх закладів Ужгорода вже багато років займаються озелененням і мають чим похизуватися. Про любов до природи ужгородських школярів розкаже Ірина Ковальчук. Магнолію на згадку. Випускники Ужгородського багатопрофільного ліцею номер 11 посадили дерево на подвір'ї школи замість кульок, які традиційно випускають у повітря на останній дзвоник. Ми обрали магнолію Суланджу. Вона має досить незвичайні квіти. В основі пурпурово-рожевий відтінок, а по краях – білий. Загалом не тільки естетична ціль була, а й екологічна. Це дерево досить виростає високим і широким, тому доволі великий об'єм вуглекислого газу буде поглинатися і більше кисню. Ми вирішили посадити тут, саме тут на подвір'ї, під вікнами нашого класу, щоб в майбутньому нас згадував наш класний керівник Наталія Олександрівна. Випускникам навіть довелося змінити частину танцю, де використовували рухи з кульками, а в кінці мали випускати їх у небо. Ідея виникла дуже просто. Я вже давно досить цікавлюся екологією планети, тому що, на жаль, наша планета зараз в досить поганому стані, і кожне дерево, як можна сказати, на рахунку, кожне дерево допоможе. І якщо кожен з нас посадить хоча б одне дерево, ми дуже допоможемо. Спочатку ми хотіли загально відому традицію пускати шарики після випускного танцю, але ми вирішили, що це буде занадто неекологічно, плюс це гроші на вітер буквально. Тому ми вирішили посадити дерево. І я думаю, я сподіваюся, що це надалі буде традицією у всіх школах. Підтримали ідею і долучилися до флешмобу замість кульки, дерево і інші 11-класники закладу. Підтримали ініціативу протилежного класу посадити дерево на території нашої школи. Для того, щоб вчителі нас пам'ятали, адже так, як вчителі з нами возилися, не буде ніхто возитися. Навіть на мене, навіть батьки так не возяться, як вчителі, як вони переживають, чи поступимо ми, як ми з нас дамо, чи все в нас буде в майбутньому добре. Адже як воно, як, скажімо, засмічує природу, а дерево, якась пам'ятка саме за нас буде, буде пам'ятати вчителі, дивитися на це дерево і нас згадувати. І через 20 років прийдемо, і ми будемо пам'ятати, що саме ми посадили це дерево, а кульки вони просто кульки. Варто додати, учні та вчителі однієї з найстаріших шкіл Ужгорода вже багато років займаються озелененням подвір'я і мають чим похизуватися. Це дерево нашій школі подарував директор сусідньої школи, на жаль, він уже помер, Петро Степанович Арпа. Він дуже хотів розмножити ці унікальні дерева, і це дерево називається павловнія. Їх є декілька дерев в Ужгороді, це унікальне дерево, тому ми дуже стараємося його зберегти.
А ось ця туя теж має свою історію. 12 років тому започаткували традицію висаджувати дерева напередодні шкільної лінійки. Туя отримана із рук міністра освіти Станіслава Ніколаєнка, нашим випускником, який був одним із перших учасників всеукраїнського етапу захисту Малої академії наук Василем Макарою. Тому ця туя – це початок нашого зеленення. Зараз подвір'я закладу засаджене власноруч учнями і вчителями, різними деревами, кущами та квітами. Навіть лавиці зроблені зі стовбурів старих лип, які росли на території школи. Є унікальні хвойні, які представляють собою навіть дендрологічний інтерес і є такими деревами, які треба дуже зберігати. І зелена зона використовується в першу чергу нашим вчителем біології при проведенні практичних занять з учнями школи. І влітку, коли працюють табори, у нас тут постійно на зеленій зоні відбуваються якісь науково-дослідницькі роботи. Наша робота, робота педагогів не проходить даром. Тим паче це учні біологічного класу, біотехнологічного профілю, випускники класів. Тому мені дуже приємно, що вони розуміють, наскільки зараз це необхідно, наскільки зараз здорове довкілля потрібне і прилучається. Цього року не тільки випускники, а учні молодшої ланки взяли участь в озелененні рідної школи. Висадили кілька молодих туй, дуби, платани, липи та кущі гібіскусу. Замість святкової лінійки екскурс в минуле з 1 вересня по 31 травня. Учні загальноосвітньої школи номер 16 по-особливому відсвяткували останній дзвоник. Цього разу ніяких шикувань і відбувалося все не на ганку біля школи, а у замку Паланок. Про урочисті враження міських школярів Олена Добра розповість. Приймати виклики суспільства та ламати стереотипи. Під таким девізом вирішили відсвяткувати останній дзвоник школярі і вчителі загальноосвітньої школи номер 16. У зв'язку з запитами суспільства, батьків, дітей, оновлювати систему освіти, ми вирішили, що ми можемо це змінити на своїй школі, на своєму прикладі. Ця презентація на замок чудово. Я люблю мою школу. Дуже добре задумано. Це мероприятие, скажімо так. Мені дуже це полюбило. Це, звісно, ексклюзив. Це взагалі дуже гарно було. Ніяких традиційних шикувань, напутніх слів чи запускання кульок у повітря. Вся програма – це розповідь про минулий рік, досягнення, перемоги і різні здобутки. Все, що переживали разом і все, що лишило слід у пам'яті. Якщо чесно, більше сум, тому що я більше не побачу своїх однолітків, однокласників, свою школу і все інше. Я більше не зможу пережити ці почуття знову. Я запам'ятаю просто свій дружній клас. Якийсь сум, тому що завершення цього шляху, розумієш, що ти ніколи не повернешся в цю школу більше. Але якісь змішані відчуття, тому що не знати, що буде попереду. Це стільки емоцій, важко не плакати, треба стримуватися, душ потече. А так прекрасно, дуже добре. Цього року учні вирішили долучитися до благодійності. Вони зібрали кошти для важкохворої дівчинки, яка вчиться у загальноосвітній школі номер 2 імені Тараса Шевченка. Батьки і діти щиро відносяться до таких подій. І якщо є необхідність, ми завжди відгукуємося на допомогу. І це протягом року ми маємо можливість робити. І тепер ви бачили, що 22 тисячі ми зібрали хворій дівчині з другої Шевченківської школи на допомогу в лікуванні важкої хвороби. Родзинкою свята стала спільна танцювальна робота вчителів і школярів. Враження від такої незвичної співпраці, кажуть, незабутні. Мета – об'єднати усіх. Учнівський колектив, батьківський колектив і вчительський колектив. Почуть дуже добре проходило все. І, до речі, наш батл ми зробили за 3 репетиції. Я вважаю, що це початок хорошої традиції, що нам потрібно теперішньому поколінню показати, що ми можемо бути не лише наставниками, але й друзями. Думаю, що це попливає на те, що діти будуть більш відкриті до вчителів і будуть більш натхненні вчителями. А після завершення дійства – зворушливі селфі на згадку і побажання для тих, хто йде у великий світ. Я бажаю лише одного, щоб їхні мрії здійснилися і щоб вони зробили для себе правильний вибір у подальшому дорослому житті. А все інше, якщо вони забажають, вони будуть мати. Хай вам щастить в усіх ваших починаннях. Залишатися такими, як вони є. У нас кожен випускник – це індивідуальність. І не втрачати цю індивідуальність під впливом інших обставин.
Останній дзвоник пролунав сьогодні і для ужгородських школярів. У всіх освітніх закладах міста лінійки, урочистості для випускників, нагородження кращих учнів, квіти та сльози. У кого від суму за рідної школи, а у кого від радості, що попереду канікули. Про святкову атмосферу, про те, яким був навчальний рік, що минув, та плани на літо, розкаже Ірина Ковальчук. Святково одягнені, з квітами та гарним настроєм зібралися школярі, вчителі та батьки на подвір'ї Ужгородської школи номер 12 в очікуванні останнього дзвоника у цьому навчальному році. Саме час підвести підсумки у навчанні та поділитися планами на канікули. Добре все було. Закінчили нормально, в принципі. Було дуже важко вчитися. Цей рік якраз був сьомий, перехідний. Наступний рік вже буде тяжче. І йду до бабки. Українську мову, сесію, трудове. Було часко математику. Я радосно закінчився перший клас. Поїду в село, потім в Італію. Це дуже велике свято, тому що в мене двоє діток. Один закінчує шостий клас, другий закінчує перший класик. І ми надіємося, що все буде все дуже хороше потім, що ми закінчимо наші 11 і 12 класів дуже успішно і дуже гарно. Дякуємо. Ми щасливі, ми радісні. Ми хочемо подякувати нашій класному керівникові Любові Михайлівні Кирлик, яка дуже багато зусиль приклала до наших дітей. Ми їй дуже-дуже вдячні. Дякуємо! Звучить гімн України. Урочисто винесли прапор, відзначили нагородами та оплесками кращих учнів школи. Особливу увагу приділили випускникам. Так святкували останній дзвоник у школі номер 12. Я бажаю тим, хто йде на канікули, провести їх з користю, провести їх цікаво, духовно і фізично оздоровитися перед початком нового навчального року. Для вас, дорогі випускники, сьогодні це останній день найбезтурботнішої пори під назвою дитинство. Нехай у вашому житті буде тільки щастя, нехай доля буде вас радісною, веселою, щасливою. Святкова атмосфера панувала на урочистостях з нагоди закінчення навчального року і в угорськомовній гімназії. Важко було, всяке було. Було хороше, погано, тільки табель чекаю. Десь не дуже чекаю. Хочу поїхати з батьками в Угорщину. Потім ще з школою буду їхати кудись в Угорщину теж. Люблю канікули більше, ніж школу. Дуже дивно. З однієї сторони і раді, з другої і сумно. Ну якось не хочеться покидати школу. Настроєння отлічно. Хочеться вже вийти туди, попрощати всіма. Ну, не хочеться залишати школу і вибрати другу школу або на університет уже куди. Важко. Батьки та рідні школярів не менш емоційно сприймають закінчення чергового етапу навчання та розвитку своїх чад. Це свято, останній дзвоник. Дуже гарні дітки, всі підготовлені. Це для нас дуже велике свято, так як він цього року вже буде майбутнім гімназистом, якщо здасть іспити вступні. Ми дуже гордимося нашою дитиною, нашим навчальним закладом, нашими вихованцями, вчителями, які доклали максимальні зусилля для того, щоб наші діти такими, якими вони є сьогодні, сформованими, майже готовими гімназистами, достойно переходять, так сказати, п'ятий клас, тобто вже більш-менш в доросле життя. Слова вдячності і поваги вчителям звучали і від школярів, і від батьків, адже від їхньої непростої праці залежить майбутнє учнів. Тяжка, важка. Так що всім рекомендую. Цього року у мене перший випуск був. Я випустила 33 дітей. Перший клас був дуже важкий, тому що це адаптація, діти привикають до вчителя, я привикаю до них. Це все ж таки, як перша вчителька, це десь має бути першою мамою. Так що прийшлося в першому класі вивчити кожного характер, кожного особистість. Надалі в другому, третьому класі не було так важко. Було важко з програмою, тому що були такі дітки, яким було важче вивчити деякі предмети. Але потім постепенно ми якось вийшли на гарний рівень. Цього року досить мало порівняно з минулими періодами. Маємо випускників всього 8. Проте це не вплинуло на результати та досягнення вихованців гімназії. Маємо багато нагород різних рівнів у цьому навчальному році. Також хочу відмітити, що вдалося відновити заклад за угорські кошти.
Не менш урочисто відзначали свято останнього дзвоника у всіх освітніх закладах Ужгорода, а їх у місті 27. Цьогоріч попрощалися зі школою 2075 випускників, 724 – одинадцятикласники та 1351 – дев'ятикласник, яким хочеться побажати добру путь. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Останній дзвоник – свято для кожного. Інноваційні технології обрали переможця конкурсу. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!